Пригощайтеся. Давайте поріжемо дрібніше. І кожен скільки кусочків візьме, стільки питань буде ставити. Отець отвічає. Тепер уявімо собі, що ми десь зріжемо на якомусь етапі, ми можемо відрізати цей зв'язок із Богом. Ці всі зернинки, вони можуть розпадатися і будуть котитися. І скільки нам треба буде потім в житті потрудитися, щоб знайти їх всі ці зернинки. Потім поки знайти розуміння того, що в першу чергу треба виставляти. Скільки дров ми нарубаємо, скільки стосунків зруйнуємо, скільки себе ми поруйнуємо. Скільки часу згайнуємо, скільки любові, грошей на лікування свого «я». Навіть уявити страшно. І дуже не хотілося, щоб молоді люди тратили свій час, своє здоров'я на пошуки, ну, довші пошуки цих цінностей, коли вони одразу прописані в Святому Письмі. Є Бог, є я як людина, чоловік або жінка, від, що там, від каблуків до шляпи, до капелюшка, це все має бути чоловік або жінка. Залежить та, якими нас Бог сотворив. Потім би колись прийшлося би і до подружжя. Коли б настало подружжя, батьки б відійшли б трохи далі. З подружжя народилися б дітки, батьки б опустилися ще далі. На цій шкалі цінностей, що залишається на першому місці? Бог залишається на першому місці, а на другому місці що залишається? Людина, я як людина, моя людськість залишається, моя статевість залишається, моє там подружжя, монашество чи неодружений стан, хто що вибере, так? Помітьте, про професію ми зараз не говорили. Ми ще тільки про стосунки отут говорили. Ну, як то, так? Правильно? Я кажу про стосунки? Стосунки з Богом, стосунки з самим собою, анатомія, фізіологія, пізнати, що мені треба їсти, скільки спати, як відпочивати, як, ну, дбати про своє тіло, так? Так? І це підводить нас до підсумку, що треба будувати свої стосунки, а не слідкувати за їм, стежити, як там, знаєте, пише в Фейсбуці чи в Інстаграмі. За вами стежить такий, то стежити у відповідь. Треба свої стосунки будувати, а не стежити за чужими. Угу. Угу. Таке відно, відно. Маєте запитання? Запитуйте! Поширюйте відео, коментуйте, ставте лайки –